вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Батьки, учні та вчителі Тернопільської школи мистецтв перекрили дорогу міжнародного значення, протестували проти реорганізації навчального закладу. Депутати Тернопільської міськради передали приміщення на вулиці Парковій, де жили безхатченки, в оренду Тернопільсько-Зборівській архієпархії УГКЦ. Тепер там буде дитсадок. Учні Тернопільського училища виготовили великодні композиції, щоб їх продати і купити подарунки для бійців АТО. Церква закликає вірян не купувати та не приносити штучні квіти і вінки на кладовищах, бо вони завдають шкоди довкіллю. Батьки, учні та вчителі Тернопільської школи мистецтв перекрили дорогу міжнародного значення. Протестувальники безперервно перетинали пішохідний перехід поблизу аеропорту. Вимагали скасування рішення обласної ради реорганізувати їхній навчальний заклад. До цього зранку люди вже пікетували обласну прокуратуру. Вчора на сесії обласної ради депутати проголосували за об'єднання обласної експериментальної школи мистецтв із Тернопільською загальноосвітньою школою номер 21. Так вже з наступного навчального року освітній заклад функціонуватиме як спеціалізована комплексна школа мистецтв Тернопільської міської ради. Директор школи мистецтв Марія Годима каже, що це рішення – порятунок для їхнього навчального закладу, який вже давно потребує більшого приміщення і фінансування. Хочу заспокоїти всіх, і батьків, і вчителів, всіх. Будемо закінчувати навчальний рік в тих приміщеннях, в яких ми зараз є. Те, що буде навчання, буде продовжувати працювати наша школа. Дуже суттєвими, до речі, були поправки, внесені до рішення стосовно наших навчальних планів, навчальних програм. Тому школа буде працювати в такому ж руслі, як вона працювала. Абсолютно не змінюється освітня програма. Окремі батьки і вчителі проти такого рішення. Наталя Пастушин – мама учениці школи мистецтв. Жінка хоче знати, чи не зміниться викладання і кількість мистецьких дисциплін після об'єднання з загальноосвітнім навчальним закладом. До того ж, матері не подобається, що приміщення 21-ї школи в іншому мікрорайоні. У нас зараз уроки розділені малюванням, музикою, сольфеджіо, театральним мистецтвом, ритмікою. Наприклад, два уроки – математика українська, третій урок – ритміка. І діти гарно, плавно переходять, вони хочуть цю школу йти. То в простій школі нам пропонують ці всі предмети додаткові – сольфеджіо, музика, ритміка. Це все буде так, як вже додаткові, і це будуть як гуртки. Протестувальники подали звернення в обласну прокуратуру, щоб визнати рішення сесії незаконними. Вчитель Ірина Ленько мотивується тим, що об'єднання не обговорювали ні з педагогами, ні з батьками. До того ж, проект рішення попередньо не опублікували. Про реорганізацію шляхом із 21-ї школи не було абсолютно нікого попереджено. Це було рішення спонтанне вже 28 березня, тобто відповідно на другий день на сесії обласної ради було все. Все підготовлено, весь проект, всі рішення, коли навіть не обговорювалося ні в постійних комісіях, ні на робочих групах. Начальник відділу ювенальної юстиції обласної прокуратури Марина Чудопалова повідомила нам, що у них поки немає документів, на основі яких депутати прийняли рішення про реорганізацію школи. Тому, каже, говорити, чи є підстави для позову в суд, рано. На прийомі в прокуратурі області були представники школи мистецтв, зокрема батьки і представники педколективу, які звернулися з клопотанням про те, що їхню школу реорганізовують, і вони вважають ці дії незаконними. Нібито таке рішення сьогодні прийнято на сесії обласної ради. Наразі ми не маємо належно оформленого рішення. З моменту того, як ми зробимо запит, з того моменту, як ми отримаємо це рішення, буде вирішуватися питання про наявність чи відсутність підстав для позову. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На Тернопільщині збудують 18 нових амбулаторій та закуплять 134 автомобілі. Також лікарів забезпечуватимуть житлом. Про майбутнє сільської медицини сьогодні говорили підприємці, експерти та представники влади на засіданні Ради регіонального розвитку, яке вперше відбулося в області. На сільську медицину регіону з держбюджету виділили у цьому році 178 мільйонів 600 тисяч гривень, каже заступник начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації
Лідія Чайковська. Планується розвиток телемедицини, тобто щоб сімейний лікар мав можливість проконсультувати пацієнта на місці із професорсько-викладацьким складом медичного університету. На 80 мільйонів закуплять обладнання для сімейного лікаря для надання повноцінної медичної допомоги на місці. Ці кошти надійдуть виключно на сільську медицину, для того, щоб укріпити сільську медицину, для того, щоб забезпечити сімейного лікаря всім необхідним. Планує закупити на кожну амбулаторію загальної практики сімейної медицини легковий автомобіль. Це зроблено з цією метою, аби забезпечити доступність і швидкий переїзд лікаря до хворого. Ми сьогодні ставимо вимогу перед сімейними лікарями, щоб вони оволоділи технікою водіння автомобіля, самі сідали за кермо і самі приїжджали до пацієнта, який потребує їх допомоги. Таким чином ми можемо розвантажити стаціонарні заклади другого і третього рівнів і забезпечити доступ до лікарської допомоги на найпершому рівні. У Тернополі молодий чоловік раптово помер у маршрутці. 37-річному мешканцю міста в автобусі раптово стало погано. Пасажири викликали бригаду швидкої допомоги, але врятувати чоловіка не вдалося. Поліцейські слідів насильницької смерті не виявили, зазначив начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Сергій Крета. Тіло направили на експертизу, яка має назвати причину раптової смерті. Попередній висновок медиків – серцевий напад. Продовжуємо випуск. Приготування до Великодня у розпалі. У Тернополі 8 митців-писанкарів розпочали майстер-класи для дітей. Такі навчання проводять традиційно напередодні свят багато років поспіль. Більше про писанкарські премудрості знає Марія Котенко. Озброївшись писачками, воском та фарбами, майстри у цілковитій гармонії та доброму настрої передають традиції дітям. Кажуть, тут варто дотримуватися споконвічного правила. Коли розписуєш писанку, мусиш мати чисті руки, чисту сорочку і світлі помисли. Треба спокою, терпіння і щоб ніхто не заважав, як то кажуть. Ви знаєте, писанка так заспокоює мене, я можу годинами сидіти, днями, як то кажуть, тільки щоб час був вільний час. Я вон писанки починаю писати, я на різдвяні свята. Писанка вбирає в себе енергетику, як немовля від матері, каже Ярослав Осадця. Не менш важливою для розпису писанок є символіка візерунків. Колись на Тернопільщині тільки у кількох районах розписували яйця. Якщо вона сердиться, писанка буде погано заряджена і вона погано несе енергетику. Якщо взяти Тернопілля, то це вже взяти особливо це Борщівський район і північ нашої області – це Лановецький, Кременецький район, це Волинь. Тут в центрі майже не писали. Писали, можливо, але вони не збиралися, лишилися, пишуть тільки галунки. Братися до роботи треба, враховуючи споконвічні правила, інакше розписане яйце залишиться просто розмальованим яйцем. І ніколи писанкою не стане, і нічиє серце не розвеселить. Таку настанову дає майстриня із Тернополя. Писанки пишуться переважно в чистий четвер. І це більш традиція, жінки писали писанки. Коли вже всю роботу ніби виробили, тоді з спокійним настроєм сідали писати писанки. І писанки писались не тільки як оберіг для своєї родини, а також і на подарунок, тобто з якимись побажаннями, там здоров'я, щастя, гарного урожаю. І писанки, часом бували писанкарки, що писали для цілого села. Писанка взагалі повинна бути жива, або писати її на сирому яйці, яке потім висихає. А якщо вже пишемо писанку таку, що як, залишається як сувенір, то все рівно в ньому треба покласти дві зернинки. І щоб вона так, ніби ті зернинки символізують, що вона залишається живою, та й писанка. Писанка може зберігатися багато років і нести свою якусь позитивну енергетику. Автентичний розпис все частіше переходить у сучасне писанкарство, де на традиційній основі майстер виробляє власний почерк, наважується вносити нові елементи у давню символіку, а традиційні курячі яйця замінюють на гусячі та страусині. Марія Котенко, Оксана Галієш, Вісті ТТБ.
Десяток крупних флористичних об'єктів у формі писанки, понад сотню святкових композицій створили напередодні Великодня учні Тернопільського училища. Майбутні флористи підготували виставку-продаж у своєму навчальному закладі, щоб за виручені кошти придбати подарунки для воїнів АТО. Виставку готували три групи учнів-флористів. Їм допомагали дівчата-швеї, шили сумки, торбинки, зайчиків і курчат. Вироби яскраві, оригінальні, тому у перший день виставки частина великодніх композицій одразу знайшла свого покупця. Ми все виготовляли з природних матеріалів, які відновлюються, звичайно, ми не нищимо природу. Ми виготовляли віночки, всякі композиції, вони прикрашають домівки. Ми робимо виставку-продаж. І всі вироби будуть, напевно, розкуплятися тут учнями, викладачами. Юні дизайнери тішаться, що їхні вироби мають добрий попит, адже передвеликодня виставка-продаж благодійна. Вилучені кошти від ярмарки будуть передані для того, щоб придбати великодні пасочки, великодні яєчка. В нас такі виставки, ярмарки проходять. Учні робили і до Нового року, і до Дня Валентина, до Великодніх свят. Тобто вони в нас традиційно і постійно, тільки тематика їхня буває різною. На виставці можна побачити ексклюзивні понадметрові дизайнерські об'єкти. 12 композицій з природних матеріалів у формі великоднього яйця. Флористи кажуть, праці і фантазії вклали у ці вироби найбільше. І саме від їх продажу очікують значного поповнення благодійного великоднього кошика. У формі писанки виготовлено з природнього матеріалу на основі ДВП. Це кора берези, вона називається берестою, джгути виготовлені з моху, шишки соснові та кора липа і дуба, які контрастують по кольору між світлим і темним. Оскільки відбувається обрізка дерев, то ми оці гілки чи спили використовуємо у своїй роботі, вже готові, не знищуючи природу. Світлана Шумна, Андрій Бодак, Вісті ДТБ. Греко-католицька церква відкриє у Тернополі садочок. Дошкільний заклад запрацює у приміщенні, що на вулиці Парковій у Тернополі, де раніше жили безхатченки. Його відремонтують та облаштують. Заступник економа Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Петро Порохонько розповідає, це буде садочок звичайного формату, в якому зможуть навчатися діти усіх віросповідання, також діти із фізичними обмеженнями. Наразі триває процес виготовлення проєктно-кошторисної документації, після чого розпочнуться ремонтні роботи. Зазначу, що депутати Тернопільської міськради вирішили передати дане приміщення в безкоштовну оренду на 10 років Тернопільсько-Зборівській єпархії Української греко-католицької церкви. І церква закликає вірян не купувати та не приносити штучні квіти і вінки на кладовища, бо вони завдають шкоди довкіллю. Що знають про це тернополяни та куди дівають використану ритуальну атрибутику, дізнавалася наш кореспондент Любов Гадомська. На центральному міському ринку Тернополя біля прилавків зі штучними квітами ніде проштовхнутися. Від розмаїття букетів просто розбігаються очі. Їх тут на будь-який смак і гаманець – від 10 до 300 гривень. Ми поцікавилися у тернополян, які купують штучні квіти і вінки, що вони роблять з ними після використання. Спалимо на цвинтарі, спалимо. Спалите? А ви знаєте, що то, якщо їх палити, то вони забруднюють довкілля, атмосферу? Та вони все одно там, ми викидаємо мусор, то вони палять. Не все одно там поляд на цвинтарі. На якому цвинтарі? Миколинецький, то в Тернопіль. Куди ви діваєте ті квіти, якщо вони вже відслужать своє? Викидаємо, там вивозять. А куди вивозять? Я не знаю. Я буваю раз в рік, я не маю можливості живих квітів купляти. Там у нас є мусорний ящик такий на кладбищі. І ми, бо ціле літо у нас живі квіти. Ну, а зараз така погода, слухайте, що живе, нема що поставити, то ми мусимо, слухайте, таке поставити. Все спалюється. Ну, все, ніколи у нас не діло, все спалюється, все діла.
У Державній екологічній інспекції кажуть, що спалювати будь-які відходи на території населених пунктів категорично заборонено. Що стосується залишків ритуальної атрибутики, то її повинні вивозити на сміттєзвалище побутових відходів. Щоправда, так буває не завжди. Є сумлінні працівники цвинтарів, які можуть... Вони можуть підпалити, а можуть сказати, що якийсь хлопчик або дівчинка підпалили, і тоді відбувається їх згоряння. І, звичайно, завдається шкода навколишньому середовищу, завдається шкода людям. Спалювати відходи в межах населених пунктів, взагалі, їх спалювати забороняється. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Священнослужителі закликають вірян відмовитися від прикрашання могил штучними вінками та квітами, бо вони завдають шкоди довкіллю. Дуже багато вірян думають, що через прикрасу надгробку пластмасовими квітами і вінками вони зроблять якийсь добрий вчинок для тих, що відійшли до вічності, кого ми любимо, кого ми пам'ятаємо. Проте забувають, що найважливіше – це є молитва. Церква просить і хоче заохотити, щоб всі віруючі, всі свідомі люди не робили цих помилок. Купити живі квіти, живі вазони. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На завершення маємо інформацію від метеорологів. Хвилю потепління прогнозують синоптики на вихідних у Тернопільській області. Денні температури досягатимуть 17 градусів вище нуля. Очікують хмарну погоду, місцями дощ. А ось наступного тижня на Тернопільщині прогнозують недовготривале похолодання. Тоді нічні показники опускатимуться на кілька градусів нижче нуля. Можлива ожеледиться і мокрий сніг. Денні триматимуться в межах 7-13 градусів вище нуля. Метеоролог Оксана Софінська зазначила, такі погодні умови є нормальними для початку квітня. Детальніше телефоном із Тернопільського гідрометеоцентру. На 30 березня ми очікуємо невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температурні показники вночі коливатимуться від 0 до 5 градусів тепла, день становитимуть 8-13 градусів вище нуля. 31 березня часом дощ, місцями грози. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, день 12-17 градусів вище нуля. 1, 2 та 3 квітня на території області буде вітряно. Очікується 1 квітня дощ, південно-східний вітер з переходом на північно-західний місцями з поривами 15-20 метрів за секунду. І температури повітря вночі коливатимуться від 4 до 9 градусів тепла. Денні будуть в межах від 8 до 13 градусів вище нуля. 2 квітня дощ з переходом в мокрий сніг. Нічні температури будуть близькими до нуля. В день температури повітря сягатимуть 2-7 градусів тепла. 3 квітня без опадів. Нічні температури від 1 градуса тепла до 4 градусів морозу. Денні 8-13 вище нуля. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.